Від 50 гривень і вище. Саме стільки в цьому році коштуватимуть ялинки, вирощені у лісгоспах області. Продавати їх у Хмельницькому почнуть з наступного тижня. У нас кожне підприємство буде поставляти ялинки до обласного центру. І в кожному мікрорайоні обласного центру буде облаштовано ялинкові базарчики. Найбільше дерев на продаж привезуть з півночі області – зі Славутського, Ізяславського та Шепетівського районів. Це не є знищення дерев, а ці ялинки спеціально вирощуються на плантаціях. У нас близько 200 гектарів плантацій є по області, на яких ці ялинки суто для продажу вирощуються. Усі дерева, які доставлять із лісництв, обов'язково будуть сертифіковані. За номером на чіпі можна буде перевірити, звідки саме ялинка і скільки вона коштує. А от ті дерева, на які у продавців не буде супровідних документів, екологи будуть вилучати. Операція «Новорічна ялинка» розпочалася сьогодні і триватиме до 18 січня. Під час здійснення рейдових перевірок будуть перевірятись наявність дозвільних документів на реалізацію хвойних насаджень. Штраф на громадян від 510 до 1700 гривень і на конфіскацію даних хвойних насаджень. В цьому році лісгоспи підготували для продажу 12100 ялинок. Це на 200 дерев менше, ніж торік. Лісівники пояснюють, в останні роки хмельничани все більше віддають перевагу штучним ялинкам. Вони вже є у продажу. У мене, наприклад, штучна ялинка вдома. Дуже гарна, велика. Розпушена. Від ялиночки беремо гілячки, вложимо вдома, в нас запах є. Коштують штучні ялинки вдесятеро дорожче, ніж живі, але слугувати можуть багато років. Вона не обсипається, немає запаху. Її можна поставити, і вона також гарно дуже виглядає, як і жива. 1000 гривень – це вже така дуже гарна, 800-500 гривень. Вікторія Паламар, Володимир Паламар для інформаційного випуску.